запуски перед вашими екранами. Добрий ранок. Добрий ранок. Консультативно, тренінговий центр, партнер. Доброго ранку, доброго ранку. Я скажу. Посідайте. Та ж я здоровуюсь, що таке? Привітався? Да, тепер ти йди вітати. Консультативно-тренінговий центр «Партнер». Дівчата, ще раз вам привіт. А, привіт. Так. Можна я не буду вставати? Будь ласка, в нас вільна країна, знаєте. Так, це нам включили, якщо я не помиляюся, Волочиськ. Так, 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 Волочиськ. Це Волочиськ чи під Волочиськ? Що це таке? Кого вас тут більше? Ну, нас тут, да? Чим там? Багато людей вітаються. Так вони зараз сплять. Нас більше, чим там? Пів дев'ятого на роботу ходять. Це все буде обід. Після обіду взяти глінтвейну гарячу, піти собі в Підволочиськ. Ти куди? Я в Підволочиськ. Пока. Все. І погнав. Отож, запросили вас поговорити про таку штуку. Я от відчуваю, бачу цю атмосферу на робочих місцях і в нас на каналі, і там, де мама моя працює, ну, мої знайомі. Не хочуть люди на роботу ходити. Що сталося? Як взагалі війти от в цей робочий процес? Я просто, після свята. Чому підняли це питання? Я дивився в інтернеті, що почитав одну статтю, що людям, які виходять у відпустку, потім треба як маленьких дітей в садочок заводити на роботу. Там спочатку на 20 хвилин всіх привіт, як справи, пішли. Повернулись потім на другий день на годинку, привикаємо, трошки привикаємо. І так потім за тиждень собі стаєш в русло і знову працюєш так, як раніше працював. У вас як? В мене? В нас дуже кльово відбулося на каналі, я вам зараз розкажу. В нас прийшов директор, ніхто не хотів працювати, і директор сказав: увольняю. І всі захотіли працювати. Уволили двоїх, і остальні всі добре працюють. Так, якщо можна. Так, да, вас. Угу. Бачите, у нас міняється все з кожної секундочки. У нас прямий ефір, якісь невеличкі неполадки з звуком. Нічого страшного, зараз ми це вирішимо. Я звернула увагу, тут вже є наші подарунки. Ми так, ми разі залишили, і це, здається, це наш колаж. Це Альонині, здається, Альонині колаж. Альони, мій нанизу. Я вам грів місце. Щоб, не дай Бог, не застудилися. Так, отож, що ви нам скажете? Ви як професіонали в цій сфері. Чому люди не працюють? Що їм робиться? Ви взагалі працюєте чи ви це вдома сидите? В тебе 500 питань в секунду. Просто, як там все зробити? Як ви взагалі? Ну, якщо ви хочете про це поговорити. А так можна сказати, чи ми зараз вижили? Ми працюємо з першим другом. Тому нам всі... У нас це канікули. Ми відпочиваємо так само, як всі. Але поміж тим нам простіше входити в режим роботи, бо робота є хобі. Ви казали, да? Як зробити? Прийшов керівник, сказав: ну, ребята, бонуса не буде, да? Значить, потрібно шукати резерви, мотивацію для себе якусь позитивну, ну, як мінімум. Задати питання, чому я не хочу йти на роботу, що не так. Взагалі можна якось перенести, наприклад, свято без дому, якби продовжити свято на роботу. Наприклад, залишити там якусь прикрасу новорічну, так? Ну, тобто не обрубати все, що свято закінчилося, і вже от ми виходимо на роботу в сірі будні. А тобто залишити щось, наприклад, якусь свічечку, так, ще новорічну, залишити біля там, наприклад, комп'ютера. Ну, хто де працює, якщо це офісні працівники, наприклад. Якщо більш така вільна обстановка і люди можуть працювати, більш так спілкуватися, можна ще на деякий час, наприклад, залишити новорічні прикраси, так? Тобто ще якось намагатися продовжити для себе свято. Тоді саме в цей період легше війти, якби в цей робочий, якби момент, так? Подушечку і воно, да, поставити воно, якби, біля комп'ютера. Це те, що ви сказали щойно, якби так, поступово, да, як дітей в дитячий садочок, так само потрібно залучати. Не прибрати все одразу, наприклад, цю квартиру ви прибрали і все, а потрошку залишати. Прибрали, ну, так, я Паша робить. Паша сьогодні ось зранку приніс і ще холодець їв. От потрошечку. Є в олів'є. Тим більше, якби в нас якби свята продовжиться цей старий новий рік, так? Тому якби можна якось по чуть-чуть якби це все залишати. Окрім того, на робочому місці також можна створювати різну таку робочу приємну атмосферу ще якби для відпочинку. Наприклад, якби якісь елементи ароматерапії, так? Тобто це може бути що? А, не залишають вас в спокої, бачите? Ну, так, слухай. Можна якби запалювати ще свічку. Не просто поставити звичайну свічку, так, щоб продовжити своє свято. А, наприклад, якби щоб це була аромосвічка.
Це додасть якогось, наприклад, тонусу, якщо це будуть, наприклад, якісь певні цитрусові аромати. Тобто це дасть якийсь тонус для роботоздатності, так? І якби буде ще плюс, якби такий святковий настрій. У мене, до речі, вдома стоїть свічка з кавою, з цими зернами кави, але я ще ні разу не запалював. Чим пахне? Пластмасою, забери. Просто в мене свічка вдома стоїть, вона як для краси. Більшість свічок стоїть просто, якщо вона дуже дорога, якщо вона дуже гарна така і дуже дорога, не дай Бог ти запалиш хоч разулю, тобі просто так зразу так, в секунд. Ні, ну свічки вони мають якби свідки якісь магічні якби так властивості, якщо це ще арома плюс свічки, або, наприклад, якісь аромалампи, де також запалюються свічки і плюс якби арома масла, тобто це якби дає якісь свої елементи. А так свічки мають якусь певну магічну атмосферу. Наприклад, якби дуже корисно вечеряти при свічках, то краще засвоюється їжа, тобто це якось нормалізується певний емоційний стан, тобто людина може краще відпочити перед сном, тобто набратися якоїсь такого натхнення і вже насолоджуватись харчами. Я так зрозумів, що ви заходили в гості в тролейбусний парк, так? Я бачу тролейбуси до цих пір, що прикрашені гірляндами. Просто запиляємо тролейбуси і кажемо, а ну залишайте ще гірлянди. Щоб люди, коли їхали на роботу, ще відчували цей настрій. Між іншим, це плюс, такий ще момент, то, що залишити в транспорті, так? Тобто люди їдуть і ще відчувають якусь певну, ялинку до березня. Слабо? У мене є інші пропозиції, я за все нове. Переносити ще щось – це добре, але там всі люди індивідуальні, да, в кожного якісь свої бажання. Хтось святкував і хоче перенести свято, а хтось, можливо, там, не знаю, хтось хворів, хтось був якимось самотнім на свята. Тобто різні є проблеми в людей, різні причини, і хтось не хоче виходити на роботу, тому що не хоче ділитися своїми якимись, можливо, там негативними якимись спогадами, тоді, коли там всі інші радіють і так далі. Хтось витратив всі кошти перед Новим роком і чекає, не дочекається там наступну якусь фінансову, не знаю, допомогу, бонуси, зарплатню, будь-що, да? Да, Паш? Причин багато. Що робити в цих випадках? Що робити в цих випадках? Я пропоную щось нове. Ну, по-перше, якийсь позитивний ритуал зранку. Ну, ритуал – це так дуже громко звучить, але… Півня зарізати. Насправді, я почула про каву. Про каву почула. В мене ритуал. Я починаю ранок з кави. Кожного разу з якимись там новими, не знаю, наповнювачами, чимось доповнюю, кава, посмішка. По дорозі, на роботу, будь-куди, ідіть і дивіться людям в обличчя, посміхайтеся один одному, неважливо, да? Зверніть увагу на те... В міру. Да, я таки хотів сказати, бо в нас, якщо по деяким районам ходити і дивитися в обличчя, то можна заробити по тому обличчю. Там будеш йти зранку, дивишся в лице, тобі... Безмінне загострення. Дивишся в лице, тобі... Чи ти сотиш? Вибачте, будь ласка, знаєш, і пішов. Ні, ну насправді це... Так що, не мішай. Діліться позитивом, посміхайтеся один одному, та не слухайте про ці там якісь там непорозуміння. Да? Ні, я завжди за те, що дарую, те отримую. Крім того, з приводу кави, з приводу свічок, не чекайте особливого випадку. Повірте мені, якщо ця свічка принесе вам якусь певну позитивну атмосферу сьогодні, завтра у вас буде бажання відтворити це все, знайти нові можливості, нову свічку, нових людей або тих самих людей, але іншу атмосферу. Не тримайте щось для особливого випадку. Створюйте ці випадки особливі собі щодня. Щоранку. Добре. Наступне запитання для вас. Я бачу, Паша постійно посміхається. Я хотів завжди довести його до сліз. Ви можете заставити його плакати в прямому ефірі? Навіщо? Щоб він відкрився. Дай сюди пальця, знаєш. Насправді я шуткую. Вчора ми святкували День обіймів. Ну, вся планета Земля, вся галактика наша, сонячна система. Чекай, давай розберемося з моїми слізьми. Тут дуже швидко сказали, що да. Мене це почало напрягати, знаєш. Це дуже, що призраву? Зробите, що він завжди плакати? Я не зроблю так, щоб він прямо плакав, але я можу зробити так, щоб... Але грусть йому насиплю зараз. Ну, не зовсім негативний. Да, можна попробувати. Туди-туди. У нас бонус. У мене трохи серце стало, коли тут полізли за диван, знаєш, я так раз і...
і пістолет. Добре, давайте. У нас бонус. Травмат в пузяку. Ну, Новий рік, казкова атмосфера, здійснюється бажання, безліч свят, да? Відходимо, поступово відходимо, щось залишаємо. Три горішка від попелюшки. Непростих. Це ті, що вкрали, ті, що я пам'ятаю. Секретом. Оберіть будь-який для себе, але перед тим загадайте три бажання. Одне бажання, яке буде про здоров'я, там якось тіло, фізичний стан. Інше бажання, яке стосується матеріального якогось блага. І третє бажання, яке стосується почуттів, комфорту, затишку. Три бажання, загадайте. Це мабуть, все в одне просто буде входити. Все в одне ні, все в одне не виходить. Ви знаєте, да? Є правила. Як здійснюється бажання? Бажання здійснюється тоді, коли вони конкретні, коли вони стосуються в першу чергу вас. Коли вони там не суперечать іншим бажанням, інших людей і так далі. Так от, бажання має бути конкретне. Їх є три. Три сфери діяльності, які дають людині рівновагу і гармонію в житті. Різні. Я скажу, це не чесно. Ви можете чесно, не озвучувати. Чекай, це не чесно, тому що тут інтрига. Я буду це тільки в коробку лізти. Да? Це вже перша прикрість. Це ж не чесно. Ну, далі. Я, інтрига, я хочу подивитися, що там. Ну, то можна вибирати одне з цих трьох? Загадали бажання? Так. Загадали. Беріть оцих три подарунки. А, це всі вам. Три можна так, всі три ваші бажання. Йо. А тепер залиште собі один, а два інші передайте. Тільки одне збудеться сьогодні. А що кожне значить? Це, це тобто... А ви залиште це... собі, якби... Значить, дивіться, що не значить? Не стосовно вашого тіла, можливо, там фізичного здоров'я. Злагода, бачите, да? Тут підказка. Злагода, це кохання і так далі. Ага, це кохання. Зелений колір, тут здоров'я, ну тут якби, да, з підказкою. Це здоров'я. А тут, ну, щось таке, от бачите, матеріальне, воно завжди не таке, як всі інші, так? Да? А що там, ну, виберіть собі і подивитися, значить, що це буде. Здоров'я. Що це не залишить собі. Це кохання, злагода стосунки. Це кохання, це здоров'я, а це матеріальне. Так. Да. Одне можна вибрати. Тільки одне. А всі інші треба передати. Ну, дивіться, розводняк, я тобі серйозно кажу. Тут, вірняк. Тут прям розвод. Але ви не граєте от на пьорстки там біля вокзалу? О, здоров'я. На жаль, не пробувала. Оба! Отак. Отак, є, да? Да. Да? А ці ви маєте комусь передати. А, на, Сережа. Данки? Да. Що, дати мені здоров'я дав? Ні, це ні, я два. Тобі дав. Ви, на вибір. На вибір? Ну, а, да? На вибір, да, вибирай. А це третє передати? Це гроші? Або це матеріально. Фінанси, да, або, да. Ну, на кому гроші дати? Хто хоче грошей? Емоційно. Я вона малюю, Альона сидить, Альону вигнали з студії. Ну, Альона, дай тобі гроші. Все, але в Альона, якщо що, Альон, позич 20 рублів. Ну, так, знаєте, людина завжди хоче... Що там, Альон? 20 рублів? Нічого говорити, у тебе було година. Людина завжди хоче все, да, щоб здійснювалися всі бажання, але всі одразу, ну, не завжди. Іноді приходиться обирати. Це момент певної прикрості, але потрібно знати, що вибір все-таки був, я зробив, і в мене вже є щось, а могло не бути зовсім. Шикарно. Шикарно. Поняв? Шикарно. Ну, а я вибрав здоров'я. А в Альоні от не було вибору. Розкрийте інтригу, щоб розуміли, все нормально. Рупіль? Рупі, так. Да. Все, як обіцяла, да? Ніякого подвогу. А я думаю, там щось якесь... Круто, крутяк. А це ваша особливість, да-да. Все, яка? Що невідоме, думати... Не думайте від негативного, думайте від позитивного. І це створює так само позитивний настрій. Йдете на роботу, і ви не думаєте про те, що треба... О, були свята, я відпочивав, а тут мені треба цілий день працювати. Ви думаєте, о, я так хочу там, не знаю... Я хочу iPhone 6s, да? Але ж мені для цього щось треба зробити. Ну, я піду, попробую. Угу. Дякую вам за подарунки. Я обов'язково зараз мій заточу цю цукерочку. Горішок, я не обіцяю, горішок ти треба товктиш, а зуби. Думайте про бажання. Обов'язково. Це здоров'я, це ви думаєте, що мені Паша подав здоров'я, чек? Ні, в тебе кохання, в мене здоров'я. Це кохання? Да. Добре, дякую. Друг називається, да? Добре, ні, дякую вам за подарунок. Дякую за подарунок. У мене ще питання на рахунок, хотіла ще поговорити, що вчора був День обіймів. Да. І на рахунок, от як зараз, от, в принципі, раніше такого, як мені здається, не було, що якщо взяти там СССР і так далі. Як не було? Брежнєв цілував. Ні, тож я за це і кажу, що зараз просто от є таке поняття, як зона комфорту, що от я не люблю, щоб до мене підходили там леві люди, от ближче, чи мені дихали в щоку і так далі. От чим це може бути? Тобі такого незручненько?
Ну, коли ти робиш, то точно незвично. Коли хтось інший, то можна ще подумати. Ось то от, чим це може бути зумовлене взагалі, от, тобто психологічним якимось станом, чи це чи може бути якісь, наприклад, це порушення? Порушення, що вважається порушенням? Зона комфорту, там яке на витягнуту руку, на лікоть. Як воно? Як нормально? Ну, взагалі, почнемо з того, що... Може, мені вже порада психолога йти. Що таке взагалі, якби, да, дотики, якби, обійми і так далі. Тобто, якби, коли люди обіймаються, в них виробляється гормон радості, тобто ендорфін, так? І, відповідно, якби, люди, які більше обіймаються, вони більш добріші, так, один до одного. Тому, і, якби, в таких сім'ях, в таких країнах, так, де більш, якби, є такий певний тілесний контакт, якби, є краща взаємодія, краще спілкування, краще розуміння. І тому, якби, це, в принципі, необхідно. Взагалі, якби кажеш, психологи стверджують, що люди, які обіймаються хоча б 4 рази, це мінімум в день потрібно обійматися, а взагалі потрібно 8, щоб людина була здорова. 8 обіймів в день. Тобто це теж саме необхідне, що має бути вже якби на сьогоднішній момент. Угу. Окрім того, якби обійми, вони тілесний дотик, так, він якби покращує імунну систему. Це так, якби теж якби такі доведені факти. Угу. Тому також потрібно обійматися, і дітей з дитинства потрібно обіймати, тому що якби не потрібно якби розділяти на хлопчиків, дівчаток, дітей маленьких, тому що вони ще не розуміють ознак статі. Тобто їх потрібно до років 6-8 обов'язково обіймати, дарувати їм тепло, обійми, якби тому якби налагоджується певний контакт, певна взаємодія, і немає якби певних якихось таких, якби да, вже протиріч в перспективі. Тобто такі діти краще йдуть на контакт, краще спілкуються, і в перспективі вони досягають якихось певних якби ну висот, якби в них немає якихось певних бар'єрів, так, які їм можуть заважати у спілкуванні. Так скажемо, мабуть, не певних бар'єрів, а деяких бар'єрів. Деякі тому що бар'єрів, їх є, так, да, так. Ну, їх можливо. Ці бар'єри можуть бути дуже різними. Тобто це залежить від особливості. Задайте собі питання, якщо ви не хочете з кимось обійматися, є два варіанти. Да? Перший варіант. Ну, обійми – це обмін енергіями. Якщо позитивна, да, позитивний обмін енергіями, тобі приємна людина, ви в гарному настрої обмінялися, все чудово, пішли далі і так далі. Але бувають інші моменти. В мене поганий настрій, в мене, можливо, там якась є тривога і так далі. Там, важливо, є якісь певні обставини, які ну не дарують мені сьогодні там позитивний якийсь настрій. Тобто, для чого я буду цією негативною енергією там з кимось обмінюватися, по суті, да? Або інший момент, я не хочу це відверто робити взагалі і ніколи. Тоді да, це блок. Що за блок? Як? Ну це тільки індивідуально можна. То, от, Сережа таке да, його дуже багато. Це може, до речі, от, Сережа таке. От я хотів запитатися, це може бути через те, що його в дитинстві лопатою били? Ні, били би, Сереж лопатою. Звісно, це може бути таке, якщо били. Насправді. Але якби дійсно ну, обійми потрібні насправді. І вже в дорослому віці, якби в дитячому віці обійми потрібні завжди. Добре, така наступна така штука. От мені цікаво. Я просто собі думаю, роблю собі аналіз. Чи можемо людину якимось чином обманути? От знаєте, от багато людей там і жестами намагаються людей обманювати. Хтось обіймами. От такий от я класний, я вас всіх так дуже сильно люблю. Я не вірю, що ви це не відчуваєте. Вас можна обманути? Ну, то що ні? Всіх можна? Ну, якщо ви даєте на це свою внутрішню якусь волю. Розумієте, нічого не відбувається просто так. Я в будь-якому випадку, свідомо чи підсвідомо, приймаю для себе якісь рішення. Якщо я даю вам можливість мене обманути, значить ви мене обманюєте. Якщо не даю, значить не обманюєте. Ви іноді людина підсвідомо або свідомо сама погоджується на те, щоб в даний момент, ну так мені простіше, ну окей, там сказали. А іноді може там сказати, вибач, ну але ж якось це ти відверто зараз неправду говориш. Ну цікаво, так, думаю нашим глядачам також цікаво. Наприклад, якщо якби чоловік обіймає жінку якби зі спини, да, якби такими обіймами, тобто це є такі захисні обійми, рідні обійми. Тобто це дійсно говорить про якийсь певний вже взаємозв'язок і певну впевненість тому, яку підтримку надає чоловік. Якщо він ще при цьому, наприклад, тулиться там якось лобом, да, це йде, певна йде довіра. Якщо, наприклад, це обійми з похлопуванням, да, це йде більш дружньо. Тобто це не є, да, це якби дружньо. Жінка не має розраховувати, якщо її обняли, ой, мене обняли, як це добре, мене обняв чоловік. Ні, якщо це було похлопування, це вже є два варіанти. Дружньо, як завжди стосунки. Є два варіанти. Якщо це поглажування, то це вже йдуть якби близькість. Романтик. Тобто, да, якесь заспокоєння, що все буде добре. Тобто, да, це вже йде якесь певне поглаження.
ображування. Тобто, як, наприклад, дуже часто, ну, я, які класичні обійми, так? Наприклад, жінка обіймає чоловіка за, ну, якби, за давайте плечі. Хтось сказав, що ми не вміємо. У мене просто рівнивий чоловік, але добре. Я пішла на зустріч. Ну, по-перше, для початку, так? Тобто, коли люди зустрічаються, так, якби, при тому, якби, да, який їх вже має встановитися контакт очима. І має встановитися контакт очима. Якщо я просто зустрілася і ховаю вже свій погляд, не хочу, да, з вами, то зрозуміло, що я вже не йду на контакт. Ну, якщо я дивлюся і вже вам посміхаюся, так, тобто я вже роблю кроки вперед до вас, це вже говорить про якийсь певний взаємозв'язок. Так? Тобто я вже йду на певну зустріч до вас. Я манекен. Ну, як би, трошечки ви так от, якщо б я ви так от вийшли, налякалися. У мене все простіше, я думаю, не страшно, так? Це в даному случаї були класичні дружні обійми. Це були дружні обійми, так, вони йдуть хрест на хрест. Якщо, так, оце дружні обійми, так. Якщо ж обійми, наприклад, ви мене маєте підтримати, тобто це мають бути такі обійми, тобто ви мене підтримуєте, підтримуючи. Якщо заспокоїте, то такі обійми. Просто ви коли говорите, я по собі помітив, в мене є жест, тут такий, можна я вже до вас покажу? Так, ну, як би, да, вже мене вже не обнімали. Віталій. Привіт, Віталій. Чо, як діла? Я за собою заміти, у мене такі от обійми постійно, такі от. Це в мене воно рефлекторно. При цьому людина що робить? Я просто стояла. Як людина реагує жестами на вас, коли ви це робите? Руки обере, мене просто йдуть на вулиці, на зупинку, я до них підходжу просто такого. А, ви до всіх так підходите? До кожного? Я би кого зустрічала? Він в Хмельницькому відомий як обнімательний маньяк. Ходить по дворах вечором і обнімає людей. Ні, ну от починаєте, чого ви не обіймали, це маньяк? Продемонстрували. Ага. Тобто це були дружня. Чого обійми? Тобто це маньяк? Тобто ви поклопили по плечі, ну, тобто це що, така дружня зустріч. Я ж кажу, що так, як він обнімає, не, то це... В даному випадку, якби ви до цієї людини, не, ну, якби вас немає якоїсь такого... Антипатії. Не то ж антипатії, ну, антипатії само собою. Тобто є дружність, тобто немає якогось такого емоційного зв'язку, де вам хочеться... До речі, про також я хотів про емоційний зв'язок поговорити, але я думаю, ого, вже без 10 хвилин. Ми вже так вже затягнули конкретно. Просто дуже багато цікавих тем можемо з вами поговорити. Що мене найбільше лякає в цих штуках? Дуже багато зараз стало модним це все вчити, вивчати, розумієте, вже навіть коли з людиною говориш, коли тебе реально ніс чухається, вже навіть ніс не почухаєш. От коли стоїш вже, що ти мене обманюєш? Що ти мене обманюєш? У мене одна порада. Будь собою, довіряй людям, і люди будуть довіряти тобі. Це ваш вибір, це ваші рішення. Просто будьте собою. Ну, насправді, все неспроста. Якщо ви якісь робите жести, відповідно, вони чимось якби зумовлені. Я також говорив. Ну, просто якби потрібно не забувати, наприклад, класичні, да? Є люди, які просто люблять отак сидіти, і це просто їхня звичка. А є люди, які закриваються. Тому якби це потрібно розділяти. Правильно. І не можна зразу людям чіпляти ярлики. Що ти сів отак, то ти вже мене боїшся, ти не налякався, і там нога на ногу, ти там вже, о, ти вже закриваєш. Тим більше при першій зустрічі. Тим більше при першій. Це потрібно людину знати. Не можна чіпати ярлики, що ти там закриваєшся, або боїшся, бо ти там як, якісь там рухи, жести там і так далі. Може, дійсно вас щось зачухали в цей момент, чи вкусила комашка. Це не означає, що ви в даному випадку там я якось... Я хочу запитатися також про, от, коли що кажуть, не чіпляти ярлики, так само виходить, якщо людина дуже часто міняє пози. Тобто при розмові вона сіла так. Так. Шукаю зручну позу. Ну, по-перше, це вже якісь елементи тривожності. Тож, от я за це і кажу, що... Не завжди. Шукаю зручну позу. Я сіла, наприклад, вперше на диван. Да? Мені так. Не дуже зручно. Я шукаю для себе. Вибрала тоді все. Я вибрала для себе зручне положення. Мені комфортно. Але поки я його вибираю, я можу там декілька разів там, перекинути там, ногу. Це елемент тривожності. Шикарна тема. Якби ви все одно ви в якийсь момент, ви десь хвилюєтесь, поки ви не приймаєте якусь позу. Звісно, вам якби має бути зручно. Але все одно йде елемент хвилювання. Взагалі, я думаю, ми можемо також вас запросити. У нас є чудова передача. У нас круті ведучі, що четверга ведуть. Присвятити цьому. Реально, я про це можу говорити і 3 години, і 5. Мені дуже подобається взагалі. Тому що дуже багато і... То приходь. На передачу? Ні. В центр? Запросіть на центр. Приходьте до нас в центр. Ми завжди раді, всіх чекаємо з радістю. На халяву? Для вас бонус плюс. Є, вижив, є, круто. Чого ти їй гроші віддав? Собі треба було гроші оставити. На що мені гроші? Мені, я можу так думати. Мені треба гроші. Зрозумів, мені гроші не потрібні. Так, ще одне запитання хотів запитати. У нас вже часу немає. Блін. Нема вже часу. На жаль, вже
немає часу, зробимо, ти телефон з собою брав, щоб селфі з гостями. О, я десь його вкрав. А у нас, Альона бігає за кадром. Так, давайте так. Разом сфотографуємось, на пам'ять виложимо в нашу групу. Так, ну я думаю, це наша не остання зустріч, ми ж обов'язково вас запросимо. Так. У нас стільки можна з вами багато говорити. А що, в Альони нема фотоапарата? В Альони нема фотоапарата? Ні, є, все нормально. В неї є гроші, вона купить, все нормально. Подарували їй гроші. Ой, Альона, як не... Давайте вас фотографую. Хай вже буде. Ні, все, є, я розібрався. Розібрався. Ого. Нормально. Шикарно. Так. Все, дуже дякую, що завітала. Було. Мені також дуже. Так, був день любви, я думаю, що давайте обніматися. Я хочу вже. Віталій вам. Це дуже вам дякую. До побачення.